Затягнуті плівкою дах та вікна. Такий вигляд нині має будинок, куди 2 січня влучив російський снаряд. Ці фото зроблені одразу після обстрілу. Обласні адміністрації повідомили, що обстріляли село Зградів, зафіксували 5 вибухів. Снаряд проломив дах, стелю та розламав підлогу. У сусідніх будинках вибиті вікна та посічені уламками паркани. Чуємо, зашелестіло, а тоді я гепнуло. Іскри клубок іскор, диму. Падали там із дідом в коридорі. Хто знає, що робить. Тоді вже через півгодини, може, до тями прийшли трошки, вийшли на вулицю. Провода лежать усі. Сусід з тієї сторони кричить, пішли, подивимося сюди до сусідів, чи вони живі, чи ні. Загалом внаслідок обстрілу пошкоджені 5 будинків. У найбільш зруйнованому жило подружжя пенсіонерів, розповідає їх сусідка пані Наталія. Жінка нині у лікарні, а господар тимчасово живе у знайомих, бо ні електрики, ні газу у будинку немає. Він був у залі, а жіночка, це ж що боліє, хвора лежала в спальні. І воно зразу як гупнуло. Ну, йому він контужений, він не зображав, що єлі відкрили. Воно ж загорілося, там отож пінопласт підбитим і, напевно, стекловата утеплюне, щоб тепло. Ну, люди ж робили ремонт, і отож загорілося воно. Того дня знайшла на власному подвір'ї близько 20 уламків, розповідає жінка. Ну, там у дворі біля машини лежали, біля сарая, що повитягували. Ось у дворях вони встрічали. Допомагав рятувати пенсіонерів її чоловік Олександр. Його самого згадує після того, як встиг сховати сина, вибуховою хвилею закинуло до льоху. Ломом зірвали двері, тому що двері там не відкривалися вже у сусіда. Ну, сусід був, ну як, що в шокі, а що контужений. Він не зображав, що він робить. І почали тушити той, то що зазначав і потолок. Сам чоловік працює електриком у селі громади, яке межує з Росією. Каже, вже двічі мав контузії. Ну а що робити? Люди живуть, треба поставляти світло, треба все робити. Багато роботи у вас там? Ой, хватає. Кожен день. Сьогодні тільки це приїхало. Обрили, валялося все. Обстріл був теж. Страшно, не страшно, а треба. А що робити? Мешканцям пошкоджених будинків надають допомогу від громади та залучають благодійні фонди, розповіла голова Юнаківської громади Олена Сіма. За час повномасштабної війни російські військові зруйнували або частково пошкодили понад 140 будинків, магазини та дитячий садок. Аби частково відшкодувати збитки людям, з бюджету громади виділили у 2023 році 1 мільйон 140 тисяч гривень. Загалом, за час повномасштабної війни, за інформацією голови, з громади виїхали близько 40% населення. Частина повертається назад. В основному, каже місцевий житель Юрій Хаєцький, виїжджає молодь з дітьми. Він же, попри майже щоденні обстріли, залишатиметься вдома. Поряд біжимо, так падаємо в хаті, де приходиться. Де прийдеться, там і падаєш. З дітьми ж виїжджають, діти ж бояться. Це ми стаємося, куди їхати. Сидимо і все, живемо далі. Тільки ж віримо в перемогу. Ми ж, як кажуть, надіємося, що все буде добро побіждати. Катерина Гладенко, Сергій Коваль. Суспільне новини, Сумщина.